Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий огляд мого другого замовлення продукту Oriflame і проведемо невеличку тестацію. Це мені прийшли такі тіні. Тіні для очей. Потім отакий спонж прийшов для нанесення макіяжу. Такий наборчик сиріжок. Такі сиріжки нам прийшли. Помадка. Я собі її заказала на літо, бо в мене немає ні одної помади. Заказала собі цей такий приємний колір на літо. Літній. Також заказала собі французький манікюр. Отакий. Французький манікюр. І це коректор для лаку. Два таких. Це шампунь. Крем-мило. І це шампунь. Ось такі дві штучки заказала собі. Для ванни. То відкривається зверхи. Треба цю кришечку знімати. Отак. Відкривається зверхи. Також заказала собі шампунь для росту волосся. Такий ще один шампунь. Oriflame. Лак для волосся. Також заказала собі спрей для від натирання, бо трошки натираються ноги. Також заказала собі базу під макіяж. Такі коробочки вона йде. Оце. І хайлайтер. Ну, такий як крем. А, це наоборот. То хайлайтер, це база під макіяж. Така база під макіяж. Також заказала собі пендликів. Це для нігтів, це для макіяжу, це для лиця. База основа для губ. Такий карандашик. Це наносити перед помадою. Карандаш такий. Для тонування брів. Також заказала такий коректор для макіяжу. Зараз ми подивимося, що він складається. Ось такий це коректор для макіяжу.
Теж нам прийшли, мені прийшли такі духи жіночі за 99 гривень з промокоду. І також мені прийшли два мила таких гарних, такі коробочці. Я заказала собі. Дуже красиво таке от. Таке мило. Дуже гарно. Побачимо, як воно буде в душі себе показувати. І також заказала собі отакий подаруночок, такий от шарфік. Невеликий такий шарфік невеличкий. Від Oriflame. Також до цього всього ще я заказала собі пробники. Такі пробники. Пробники духів, туалетної води. Я ще не пробувала, але зараз будемо пробувати. Отакі. І на цьому я буду закінчувати наш огляд продукту. Наступне замовлення я вам також покажу.